Беркучу тричі штурмували, намагалися війти, але не змогли. І так, і сяк обходили, але не змогли нічого зробити. Страшно було? Ні, не було страшно, ми завжди готові. Сергій Негоян виріс у селі Березнуватівка Солонянського району Дніпропетровської області. Зараз йому було б 27 років. Батько Сергія Гагік Негоян розповідає, що з дитинства син ріс чуйним та відповідальним. Щоб там ходив, по сусідству допомагав. Тобто самостійно все, старикам допомагав по сусідству. А так, що сказати, ми спеціально там виховували чи проучили, не було такого. Він все сам. Гагік розповідає, що Сергій дуже любив вивчати історію, багато читав. Але у школі в нього зі спілкуванням не склалося. Тому в дитинстві більше часу приділяв хатнім справам, любив все лагодити або майструвати. Ходи любили, це трудовий там, щось робити, там, допустим, щось кліпати або... Електрику він сам все у нас зробив з дитинства, навіть, як будто хтось йому спеціально наготовив. Все самостійно. Другий раз мені нам замічання зробили, каже, це не так, це не так, так неправильно. У рідному селі у родині не завжди була робота, тому батько із сином щоліта їздили підробляти до Криму. Ну, він з такого вже зі мною Крим їздив кожен рік на заробітки, він себе заробітав там. Хоч не багато, але потрошки. Потім постепенно і пішов. Він там поначалу по пляжу ходив, а потім став на шаурму, наверху працював, шаурму продавав. Самостоятельно все. Знакомство йому, друзі, татарі там. Тобто він сам все. Це фото зробили в Криму в оточенні друзів та близьких. Ми навіть ось зараз так балакаємо, я не вірю. Я бачив своїми глазами, ну не вірю, що в нього стільки друзів, стільки общительних. Батько каже, що через 7 років після гибелі сина телефонують менше, але вони завжди раді друзям їхньої дитини. Ну, дівчина навіть знайома, вони познайомилися на Майдані. До сих пор приїжджає, ночує 2-3, ну як свої. Що син йде на Майдан, не знали, вмовляли повернутися, але син не прислухався, розповідає Гагік Негоян. Ні, взагалі ні слова. Я їду в город і все, Днепр. Поїхав, потім на друге утро дзвона, що я Київ. Я кажу, як я в Київ? Да, кажу, я на Майдан. Ми і так, і всяк старались, вговарювалися, нет, каже. Якщо я буду біжати, той буде біжати, а хто повинен стояти? Каже, я не за того, я просто за справедливість. Вговарювали по-всякому, не послухав. Раз приїхав на 3 дні, дуже хворий був, дуже. Вговарювали, там це все одно. Не друзей там, не флаги там. Я повинен їхати. Це якраз 7 чи 8 він поїхав. І 22-го случилося. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Олена Ростовцева, Юрій Тинин. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.